На 20-30% прогнозують збільшення пасажиропотоку у пунктах пропуску Закарпаття під час новорічних і різдвяних свят. Найбільше КПП Тиса, Ужгород, Лужанка, який, до слова, знаходиться на реконструкції, та Вилок. Тому прикордонники вирішили до цього підготуватись. Спрощення процедур по створенню належних і комфортних умов для перетину державного кордону особами та транспортними засобами. Нами проведено з представниками суміжної сторони, як угорської, так і словацької, спільні зустрічі, на яких визначено порядок пропуску транспортних засобів, порядок вирішення проблемних питань, в тому числі організованих груп туристів, які перетинають державний кордон. Також проведені представницькі зустрічі з угорською стороною та румунською стороною щодо забезпечення ритмічності перетину кордону. Також виведені окремі смуги руху для рейсових автобусів та автобусів, які здійснюють перевезення організованих туристичних груп. У 2-2,5 рази наразі вже спостерігається збільшення пасажиропотоку на кордонах. Ця тенденція стосується у більшості в'їзду в Україну і триватиме до 30 грудня. Це переважно заробітчани, які повертаються додому на свята. А найбільше виїжджаючих з країни очікують з 2 по 6 січня та з 8 по 20 січня 2020 року. Хочу проінформувати, що на ділянці Мукачевського прикордонного загону два пункти пропуска на кордоні з Угорщиною функціонують за графіком, за часом. Так, це дзвінкове, яке функціонує з 8 ранку до 19 години, та пункт пропуска Косино з 8 ранку до 20 години вечора. Інші пункти пропуска функціонують цілодобово. Державна прикордонна служба якості там Мукачевського та Чопського прикордонного загону готова для забезпечити швидкий та комфортний перетин кордону громадянами та транспортними засобами. На період новорічно-різдвяних свят кількість прикордонних нарядів буде збільшено. Залучено додатковий інспекторський склад та обладнано додаткові робочі місця, запевнили прикордонники. Також передбачено резерв, який у разі збільшення пасажиро- та транспортного потоку будуть залучені до несення прикордонної служби. Транспортні засоби легкові, автобуси, які здійснюють регулярні пасажирські перевезення, автобуси, які здійснюють перевезення організованих та неорганізованих груп туристів, будуть здійснюватися першочергово і максимально пришвидшено час для здійснення цього оформлення. Варто нагадати, що з 15 листопада 2019 року посилено вимоги щодо перевезення продуктів харчування в Угорщині. Суттєво зменшилось, тобто якісь закрутки там і так далі, то перевозити неможливо, тому що суміжною стороною повертається. Про це знають як організатори здійснення перевезень організованих груп, так і представники автовокзалу, ті, які здійснюють міжнародні перевезення. Також здійснили службову нараду з представниками туристичних фірм і більш детально кожному роз'яснювали порядок перетину державного кордону організованих груп громадян України, також дітей, організованих туристичних груп. Наразі у нас проблемних питань під час перетину державного кордону організованих груп дітей не виникає. Також прикордонники поінформували, що до 25 грудня черг вантажівок біля КПП не має бути, адже після цього аж до 20 січня на період новорічно-різдвяних свят країни Євросоюзу не здійснюють та не обслуговують вантажні перевезення.